Посад Покровське – один з найбільш постраждалих населених пунктів на Херсонщині. Більше як півроку під постійними обстрілами на нульовій позиції. Зараз 90% села знищено. Остались підсніжнички, садила тут кущі красиві, розочки. Після прямого влучання російського снаряда на місці двоповерхового будинку пані Галини самі руїни. З перших днів повномасштабного вторгнення по селу окупанти гатили чим тільки можна. Люди пережили і авіанальоти. Я пішла, відпустила коров, познімала ципи, обняла їх, попросила пробачення. І все. Вони обрадувались, пішли. Вони ж не знали, що їх далі жде. А далі на пані Галину чекала невідомість. Жінка, як і більшість її односельців, евакуювалася до безпечного місця. З собою взяла лише документи та пару джинсів. Після короткої передишки у Миколаєві жінка наважилася їхати з України. Невістка вже була із сестрою, вони вже були в Румунії. І син сказав, їдьте туди, щоб я вас до кучі всіх зібрав. Про щирий прийом в Румунії Галина і досі згадує із вдячністю. Допомагали не лише волонтери. Я стою замороженим, це розкош уже можна сказати. А вони з очереді кричать, не беріть з неї гроші, я заплачу. Це на ринку нам давали за даром. Тільки чують Україна, вони слово Україна спрашивали. Ми не розуміли їх абсолютно нічого. Ми просто Україна і вони допомагали. В безпеці, без відлуння вибухів – це були 10 місяців зовсім іншого життя. Але після звільнення Херсону Галина твердо вирішила повернутися. Я там просто плакала все время. Це чужа страна. Вона хороша, але вона чужа. Я хотіла. Я просто не вийшло так, що душа була тут, тіло було там. Зараз людина, яка приїжджає, даються ковдри, дається подушка, даються продуктові набори, дається, якщо є гігієнічні набори, дається гігієнічні, а так взагалі привозить нам гуманітарну допомогу. В селі ані електрики, ані газу, у декого і води. Вже давно не працюють магазини, все навколо заміноване. Але деякі люди повертаються врятувати залишки своїх будинків. Люди вже є такі, що повністю понакривали будинки, ті, що знаходяться тут. Доски, брус, рейка, все це, цей брезент, плівка, все, що потрібно людині, яка приїжджає для того, щоб підремонтувати свою будівлю, то надається, хоч таке саме необхідне. Де людям працювати тепер? Школи немає, садочка немає, завод у нас був розбомблений. Усі наші землі, люди жили з землі. Вже не вийти, ми не будемо одержувати за землю гроші, як орендатори не будуть платити, тому що їх ніхто вже не візьме. Їх треба розміновувати, на них неможливо працювати. Галина втратила дім і свій невеличкий молочний бізнес. Зараз, зізнається, грошей катастрофічно не вистачає. Поки живе як ВПО у сусідньому Миколаєві та збирає документи на отримання компенсації за зруйнований будинок. І дуже сподівається повернутися в рідне село та відновити і хату, і свою справу. З Херсонської області Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».